People with very pale skin often have sunburns. Люди з дуже блідою шкірою часто отримують сонячні опіки. If you stay long under the sun, you can have sunburns. Якщо ти довго знаходишся під сонцем, ти можеш отримати сонячні опіки. Don't stay long under the sun, or you will have sunburns. Не знаходься багато часу під сонцем, або ти можеш отримати сонячні опіки. Anne has no sunburns. У Anne немає сонячних опіків. What do you do when you have sunburns? Що ти робиш, коли у тебе сонячні опіки?